читати круто. Ну, бо я з вами Джуліна. Я вам не покажу цю книгу. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось така книга, яка називається «Маня». Інші. «Маня та інші». Ця книга дуже маленька, дуже мало тексту і багато ілюстрацій. Цікава і різнокольорова. Ви думаєте, що це багато тексту? Ні. Ні. Тут комікси. Якщо ви знаєте, що таке комікси, напишіть у коментарях. Комікси – це там, де дуже-дуже-дуже мало тексту. Так що тут дуже мало тексту. Дивіться, наприклад, ось. Або ось, ось, тут даже знаєте, що було? Як вона виступала? Ну, до цього я не дійду, тому що можете її взяти до бібліотеки. І спочатку тут була собачка, і у неї була господарка Ната. А це була її подружка Оксана, а це господарка Ната. Тут було про собачку. Тут було даже Льона. Льона – це дідуся або дядя їхній. Або бабуся Оля. Льона, бабуся Оля. І ще тут було дуже багато різних собак. Була Кнопка. Було Аза, було Мент, це велика собака, і отут у неї були шипи, Сократ, Фелікс, Фокус, Дух, Сара, багато собак, і тут саме головний персонаж це Комі. Це у нас, як ви бачите, це собачка. Розділ другий. Тут було про собачку і про дівчинку. Дівчинка її годувала, не бігала. Тут були історії, дивіться, наприклад, коли вони пішли гуляти, собачка подивилась на камінчик і їй здалося, що він вкусний, треба попробувати. Вона попробувала один, їй було смачно, другий, третій. І знаєте, вона наїлась, у неї був такий живот. Зараз я вам покажу. Як так можна? Потім вони поїхали до лікарні. У неї в животі, знаєте, скільки було камінчиків?
25. Її випустили з лікарні. 25 камінчиків витягнули. І вони пішли. Потім, коли вони пішли гуляти знову, то собачка, вона прибігла до норки і подивилась, чи там нікого немає. У неї нос довгий і за нос її вкусила криска. Така. У неї нос був більший, більший, більший. Їй було дуже больно. Ми поїхали до лікаря. Їй було дуже больно. І їй зробили операцію. Вони пішли додому. Тут історія. Давайте я ще одну історію розкажу про Маню. Його господарка вийшла. Вона сказала: «Бувай!» І їй вдома було так цікаво. Так цікаво. Вона... У неї була косметика. Косметика? Ну, мені теж косметика. Їй було свою скучно брати. Це її косметика. І вона взяла косметику і господарки. Окраслась, губки накрасила. І знаєте, що зробила? Вона погризла її обув. Потім вона пішла до холодильника і сказала: «Що тут у нас є для Мані?» Ось їй було дуже-дуже смачно, тому що там був кусок ковбаси, як у книги, то він отакий. І сосисок багато. А як для нас, він отакий. І було дуже вкусно, я вам скажу. Вона наїлась, напилась. У неї був живот великий. Вона пішла в туалет. Потім відмотала дуже багато бумаги. Прийшла вона біля тої бумаги. Дивіться, скільки вона бумаги витратила. А потім, та собачка заснула. Прийшла господарка, там на всю туалетну, на всей туалет була розкидана ця туалетна бумага, і в неї спала Маня. А потім я вам не розкажу, тому що ви можете взяти цю книгу в бібліотеці. На бібліотеки наклейка. Читайте, прокачуйте свої мізки. На всім па-па-па-па!